Алло, доброго дня, я телефоную з приводу квартири. Да, я вас слухаю. Я буду проживати один і буду з собакою. Да, у меня собаку не можно. Ох, к сожалению, не хотят рассматривать. Нет, сразу нет. А чому? Тому що там без тварин. Угу. Там уже пожила тварина, вона угробила фактично квартиру. Буду проживати я один і буду з собакою. Ох, собака, вона щось не буде там пожарить. Ні, вони йде. Собака, ми не розглядаємо, вибачте. Угу. А чому? Ну, не хочуть ні котиків, ні собачок, тому извините, пожалуйста. Ні, з тваринами не можна, вибачте. Бо собака – це поцарапані двері, особливо, якщо вона молода. Ні, з тваринами там не можна. Власне, коли я спілкувалася, вона категорично просто тварина. І коти, і собака, то не можна вести. О, з собакою не візьму, це точно. Вибачте. А чому? Категорично ні? Така думка хазяїв, я не знаю. Угу. Категорично ні, так. Я лише, якщо ви будете купити тисяч котів в оренду, ні, все. Ні, не беруть тваринами. А, ні, собака у хазяїна алергія просто. Ну, знаєте, скоріше всього, лучше ні, тому що, я ж чого сказати, там просто сусіди почнуть бунтувати. Ні, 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 в кому разі не візьму, хоча ні.